Мистецьке об'єднання «Дзига» представляє етно-джазовий фестиваль «Флюгери Львова». Із 1 по 4 травня у дворику ратуші «Гіч Оркестра», «Дагадан», «Колекція», «Шоколад», «Вів'єн Морт», «Кримська співачка» Ельвіра Сархаліл, «Інтернаціональний Лемочікі Проджект». Перше на «Флюгерах» – ранковий концерт легенд українського року «Кому вниз». Попередній продаж квитків у галереї «Дзига». Ексклюзивний медіапартнер «Радіо Люкс ФМ». Живий звук.